Доброго дня, запрошую на мій канал YouTube Савайло Анатолій. Запрошую відвідати і підписатися в найкращу групу плиточників. До вашої уваги, нарешті настав той день. Сьогодні ми будемо перевіряти, як працюють нові плиткорізи Sigma, новий плиткоріз Монталіт, це нові 2022 року. А також порівняємо з Ruby TX, порівняємо з Ruby TQ, порівняємо з BTPAV Alu Profi. Я сподіваюся, що ми отримуємо необхідний досвід, який вплине на вибір плиточниками того плиткорізу, який вам треба купити. Зараз ми зробимо невеличку підготовку. На жаль, італійці всі, що Sigma, що BTPAV, що Монталіт, вони ріжуть плитку на 90. Тому метрова туди не поміщається. Тому ми зараз обрізаємо трошки плитку під розмір 90 см. Вона буде однакова, ця плитка. І її будемо різати на маленькі кусочки і подивимося, який з них як впорається з тими завданнями. Порізали керамограніт навпіл, керамограніт 9 мм. І тепер будемо новою сігмою і старою кромсати. Починаємо з 5 см. Так, немає в мене претензій, ідеально. Ідеально. Як і структура, як і перпендикулярність, так і прямість. Так, тепер 3 см. Немає претензій. Та я взяв знизу за ленту маляю. Ще 20? Так, ні, зараз 2 см. У тебе скільки? 2? Я думаю, що можна оцю двоєчку пополам чіпнути. Так, тому що оттуда цей сантиметр. Ні, 1,5 см. просто така плитка. Я вибачаюсь, 1,5 см. Просто така плитка. Ну це нормальна, якісна плитка. Якщо вона нормально ламається, вона якісна. У мене алаплана була перекаляна. Ну, посередині чорного не видно. Якщо ти чорно став, посередині, значить вона не видно. Півтора. Ну ідеально. Це така Якісний Сантиметр. керамограніт. Сантиметр. якісний керамон. Немає претензій. Треба, щоб Італія порівнувалася з Китаєм. Більшість Китаю ріжеться краще Італії, між прочим. Тобто, Тому що Італія приходить сантиметр, новий Макс сантиметр не взяв. Ще раз пробуй. Ще раз пробуй. Взяв? ну, я просто поламав. Взяв. Я просто поламав. Ну, більше нема. Старий Макс взяв. Ну. А next, ну, зараз будемо пробувати. Будемо дивитися, як то кажуть, правді в очі. Не вся плитка Так, так ще поріжеться. сантиметр, не зупиняй. Ми ще будемо пробувати різати складною плиткою. Так, Ми не будемо його мучити. стоп. Я вибачаюсь. Хвилиночку. Ви можете стати на цей плиткоріз, щоб спробувати сантиметр відрізати? Ну, Давайте його переведемо. можна ці пополам перерізати, щоб просто був рівний край. А від нього вже щось відрізати. Де там ролик? Ти ж ту саму. Що, поняв? Ну я ж перший раз це станку, я ж повинен.
Вася, не менше сантиметра. Я думаю, він не менше буде. Чотири. 15,4. Не спіши, шустрий. Так, ломателя. Поспішно. Ломатель не достає. Просто ламатель не Да, достає, просто то ми... не достає ломатель. А якщо поставити по 10 копійок? Скажуть, чого ви так смієтеся? Давайте без 10 копійок, хлопці. Я на виставці таксірі, по цілі, ламатель здорового куска маленький. Я взяв, поставив по 5 копійок, збільшилася ця лапа і на сірі одламалася саме. Я сказав, що Ну, скажімо так, мінімум, який можна, це 1,5 Ну, сантиметра. з цієї сторони, мабуть, вийшло 12 мм, а тут, да, тут десь 15. 12. Да, 12, а тут, напевно, 15, при тому, що був поряд ще один різ. Ну, Я воно зрозумів. Ну, десятку він не взяв глобально. ломатель не може зламатися. Тобто сама конструкція ламателя. Сама, ну, тут лапка ще більша, тут лапка менша, що ламає. А у ручки самі прості, там ще менша лапка. Нею саме краще різати самі короткі, самі вузенькі Ну, скажімо полоски. так, вони однаково працюють, але все ж таки тоншу полоску це старий Макс нам видав. Тобто ручки, звісно, можна ручки міняти, ручки, але ті малі ручки, вони для тоненького керамограніта, правильно? Товстий, складний вони не візьмуть, Не поламають. не поламають. Все, переходимо до слідуючої пари. Давайте ми зараз щось складніше візьмемо для цієї пари. Тобто щось таке, щоб їм було складно це зробити. Таке ж саме. Навіть не потрібно сильно давити для цієї металіки. Давайте відразу 1,5-2 сантиметри. Вася, 2 сантиметри. Я привик просто на цю сторону різати. Хазяїн барин. Так, що? Старий Макс впорався. Посередині не поламаєш, тільки по теж. Так, поламав. Поламав. Ну, Некс впорався. проблема поламати. 1,5 сантиметра обидва. Різати воно ріже, ламати можна ломателем. Саша, ми дивимося на додаткові аксесуари. Ми ріжемо те, що виробник нам дав. Це кільця. Це 1,5, так? 1,6. Ну, як на мене, ідеальні оба. Так, ну тебе ось по сантиметру. Не спішіть, не спішіть. Подивись.
Цей не впорався. Перевертаємо. І міняємося руками. Плитка, ну плитка м'яка дуже. А давай по сантиметру спробуємо все. По сантиметру міняємося руками. Так. Не спішіть, хлопці. Там треба зняти наклейку, бо не поріже взагалі. Зняв наклейку. Тут менше сантиметрів. А, на нарезанном краю. Ні. А там взагалі він Не лапка. доломи, отут він почав ламати. Конструкція лапки тут трошки не така. Вони як- наоборот, сначала начал ломать, а встает. В общем, я роблю висновки, що вони приблизно однаково працюють. Однаково. Що прямолінійність, що відлом найменшої плитки. Зараз яким будемо залишати далі працювати? Ну, з Ну, іншими порівняннями. Треба новий тестити. Новий Все-таки тестити. новий треба тестити. Ну, старий вже Ну, да, ми декілька знаємо. років у виробництві, якби Давай все. мы их выносим. Зараз пополам. Ми пополам розріжемо. Ні, рівно пополам. Отак. Працює батіпав Алю Профі Ево. Це новий батіпав. Зараз ми подивимося, як в порівнянні з Сігмою. Тепер відразу починаємо 2 см. З двох, так? Тобто не граємося. По 5 см вони впораються. Чекайте, я 2. сам вистрілюся. А там магніт має бути. Стоп, геометрія. Та! Шикарно. Може сантиметр відрізати? Тепер сантиметр. Фільми, я Так, хочу немає сказати, питань. що У мене плавність ходу ручки дуже гарна, порівняно із старою. так на підшипниках старий же там же тертя зліва справа. А тут все кругом підшипники. Але довговічність цих підшипників, як ви їх бити, ну, викликає, скажімо так, якусь недовіру. Переверни. Треба спробувати ще. Переверни. Треба сильніше мені порізати. Трошки більше ніж сантиметр. На вкуси, бачите? Бачу. Скільки? Дуже важко виставити 1 сантиметр і 1 міліметр. Дуже важко виставити одинаковий розмір на такому цьому маленькому кусочку. Я дивуюсь, чому оці бокові опори, скільки це сантиметр? Ну, з тієї сторони точно сантиметр, а напевно 12 міліметрів. Десь такий самий. Ну, хлопці, вона шикарно працює, батіпа порівнянні з цим. Давайте щось складніше. Давайте оцю спробуємо навпіл. Вони коли перший раз зверху, ні, більше. Ще на салютні. Последня виставка на салютні. Дуже сильно надавив. Вони привезли ці сірі. Бачите? Можна Ось ще. невеличкий дефект. Це для того, що сильно надавили. Тобто не треба сильно давити. Але геометрія, хочу зазначити, хоч і сильно давили, вона ідеальна. Це нормально. Хочу зазначити, що батіпав 1 метр – це його величезна перевага. Починає
Цей 95 см. Я не розумію, чому вони зняли з виробництва сігму метрову. От не розумію. Плитка стандартна в Україні є метрова, є 90 см, є метр. Це величезна купа відпадає плитку, яку не може різати плиткорізи на 90 см. Ну правильно? Ну коли ж 90 см сігма, чому вони не зняли? Трошки легше проріжу зараз. Що спробувати. Якість різу, щоб побачити. Якість, можете звернути увагу, от, по прямій лінії і по якості просто ідеально. Так, ну що, ти бачиш, тут сантиметр, скільки там? Тут сантиметр немає. Це 2, давай 2 сантиметри. Півтора я вріжу. 2 сантиметри. Точно. Півтора-два точно можна. Ну ось легенько давив, коли різав. Ось це я різав. Оце Порізу. Ну, там Міша сильно придавив. це скільки? Півтора? На посаду. 1,5 сантиметра. Це батіпав. Що там, 1,5 є? Ти зараз сантиметр хочеш? Хочу так, десь 12 мм хочу зробити. Міша, я дивлюсь, не звик бити. Він так прижимом працює. Не ламай. Не ламає. Тихо, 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 тут батіпав. Так, Міш, посередині. Все добре. Я ж не сильно. Ну, ви казали, сігма. Батіпав не то, що запросто, але взяв сантиметрову чисту плитку. За рахунок того, що набагато менше ламати. Ну лапка, дійсно. Да. Ну, ще, Менше ламати там. ще й в руках справа, ще й... Ну, але, Міша, а ну давай спробуй на тут відрізати. Це називається Сантиметр. цей мишечна пам'ять, знаєте? Ось справа Щас. віж. Я зауважую всім, що після кожної роботи треба прибрати. Бо попадає, скажімо так, осколки на розлом і неправильно ламається. Люди Давайте я дивуються. два спробую, так? Спочатку. Підніми. Підніми. Так. Дивися, де ролик, подивися, бо він, ну, До речі, ручка тут не регулюється. доріж справиш. Два просто бере. Я не знаю, на що вони так б'ють по них. Я привик так, знаєте, брати Я надламувати. зараз застерігаю, по цим новим не можна бити. Це не та стара сігма, яка не вбиваємо. Старі були Тут і стоять- зроблені, щоб бити по ньому. Тут стоять купа підшипників, купа роликів, тут дуже складний механізм, невідомо як він себе поведе. Ви ж бачите, що не потрібно навіть бити по ньому. І взяти оце сепаратор для плитки. Сігміші всі б'ють. Ріжем. А що? Так, ти сантиметр виміряв? Воно ж не видно. Так, десь сантиметр. А тут трошки більше. Ні. А де проходить ролик? Прямо по центру? Ні, не по центру, сюди з краю. Так, це сантиметр пробуємо, так? Ні, він не здатний. Все, Так, проїхали. це Він дивіться, він надламує її. Трошки пішов, Ще але Це хочу зазначити деякий момент. Дивіться, тут, от бачите, він сліди залишає ролик. Це невідомо скільки. Він так хоч і, бачите, коли ви повністю опускаєте, ролик дістає до шини. Тобто, виходить, що коли удар, можливо, не то, що ролик ви не пошкодите, але фарбу ви зіб'єте точно. Так, ми залишаємо сігму. Батіпав з дуже гарної сторони себе показав. Дуже вдячні Батіпаву. Зараз переходимо на щось інакше. Будемо монталіт пробувати. Назад, виходить, не можна навіть нова ручка, це вже новий, да? Ну так, це новий. І щоб назад зробити
назад надріз для краю не хоче йти. Не хоче знову. По звуку ролика то класно ріже. А для чого ви відкидуєте? Можна і не відкидувати. Привичка. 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 Де у нас тут нове? Привичка. Так. Так, як завжди, 5 сантиметрів. Ага, і де тут побачив 5 см? Так не подвинете, ручка. Ось 5 сантиметрів. Ручка держи. Перед вами два монталіта старого зразка і нового зразка. В принципі, тут... Не. Так, якість різу. Як на мене, ідеально. Мені кажеться, я трохи сильно ролик прижав, щоб Ні, то ні. ні, оце, що ламає чуть-чуть хвилею задню частину. Та, разве це хвиля? Дивіться, це не хвилька, це не хвиля, це хвилька маленька-маленька. Це черепашка запросто, це навіть не рахується. Скільки це перерізано? 30, 50, Три. 30. Головна відмінність. Як на мене, головна відмінність. Тут є перфорація, тут немає перфорації. Коли там ламаєте, ножку відкидайте, бо ви... Невідомо. Нема питань. Ще раз спробуй. Тепер 2 сантиметри. Так, пробуємо. 2. Стримав, порався. Аби шукала. О, лапку для підтримки підпливу. Тепер є. Так, скільки? 2 сантиметри. Скільки тепер? Скільки? Зламалася. Це 2 2. Півтора 2 ділаємо. сантиметри зламалася. з другої сторони. 1,5 ділаємо? 1,5. Стіл короткуватий. Получається на самому плиткорізі. Це основа в смислі? Да. От. Не вистачає ось тут. Привикли до цього. З другої спроби 2 сантиметри вийшло. Саме навпіл. 1,5 трошки важкувато. Треба довго ще раз обпробувати. Навпіл. Там вам. По 7 тут виходить. Ну воно все одно якби швидше, ніж Там різати лапка не болгаркою предусмотрена 1,5 на сантиметра. Да. Можна Трошки. погратися. Ще раз попробувати. Ну, як на мене, мені дуже подобається якість різу. Ну просто фантастично. Чітка, рівна, без кольору. Ну вийшло в мене 1,5, можливо навіть менше. Ну, чітко 15 мм. Ну. Так, хвилинку. Це скільки? 1,5.
Получається. Півтора. Я вас прошу, поміняйтесь руками і скажете, який вам більше сподобався. Це новий, це старий. В принципі, і той впорався в 1,5 сантиметра. З чого ріжемо? З 5? Ні, відразу 2 сантиметри. 2 сантиметри. 2? Ну, 1,5 це вже завдання дуже складне. Ще раз хочу повторитися. Тут є перфорація, тому і звук такий, тому що є оцей ролик перфорований, бачите? Цей ролик гладенький, як на мене, це саме такі головні відмінності. Ну, лапка тут з'явилася. Може помиляюся, але цей вроді як краще ламає. Ламає краще. Краще ламає, от навіть Тут коли вібрація якась Да. іде. І за рахунок того, що тут ручка важча, якась вона так от, ну, відчуття, не відчуття не відчувається. Ну, я не розумію тоді дивні зміни в новізні техніки. Знаєте, яка Що по сігмі, що раз, по так. монталіту. Можливо, щось ми не розуміємо в цьому житті. Знаєте, яка тут? Ні, ну ріже прямо. Да, ну, якби не звук, він краще був би за все. А тут звуку нема. Ну, 18 мм кусочки, ну напополам, це просто для любого. Я розумію, ну а в принципі, як ви, тобто, от ваша думка, що краще? Чи зараз може щось товстіше візьмемо? Що краще, який Який з них? плиткоріз? Ну цей трошки краще ламає. Навіть по відчуттям він краще ламає, більш впевненіше. Добренько, я зараз принесу ще плиточку більш серйозну і спробуємо на більш товстій, якийсь глянець зараз підберу. Вона, Якість плитки отлична. ну плитка так. Настоящий керамограніт без неперекалений, що ще можна сказати. Тобто справляється це з ним. Нам треба щось таке пожорсткіше, поядрёнее, перекалене, зарифлене. Так а що, можна цю таджина плитка є. Щас, мені це нічого не говорить. Зараз монталітами ми будемо різати глянець. Він завжди тяжче ріжеться, ніж матова плитка. Глянець 11 мм. Іспанія. Спробуємо. У порізки він ріжеться хорошо. Да, по звуку, да. Ну а це ж Майстри такого рівня. це ж саме перше, якби що майстер, коли ріже, він уже знає, що чи поріже він її, чи ні. Ні, порізать, чи от ламає. Так. Так. Так, давайте відразу з 3 см. Трьох. 3. Давайте з трьох. Хочу зауважити, що тут немає міліметрів на цій шкалі, а тут міліметри йдуть після 3. Ну, до 3. Це один скотч присутній, А якого тут якраз воно десь саме. О, Отут десь я різав, получилося звук чуть змінився. На буквально на децл. Я думав, що вона просто... перевертаємо. Що робимо? 3, 1,5, 2? 2 сантиметри, 2 сантиметри. Стоп. А тряпка, щас. Тут 3 сантиметри. Можливо, щось. Емаль, коли ріже, злітає емаль, попадає під ролик. Ну, це ж замовнику не поясниш, що він купив не таку плитку. Неоднорідна структура плитки. Те ж саме, я ріжу, я відчуваю, як емаль під ролик попадає.
давайте спробуємо тепер сігму. Давайте подивимося, як сігма цю плитку поріже. Я би взагалі не рекомендував цю плитку різати взагалі. Її болгаркою або електричним плиткорізом водяним. Так, Саша. Мне же нужно доломать надо, по-любому. Відстань від плитки. Який поміняємо? Старий відставимо в сторону, так? Ну так, нове, звісно, треба. Нове треба порівнювати. Не хочу, надо она так ломает. Новий і нову Давайте сіль. сігму зараз. Нову сіль, звичайно. Невеличкий проміжний підсумок по монталітам, по традиційному старому монталіту і нового зразка монталіту 2022 року. Всі ті зміни, котрі відбулися, вони не покращили роботу, але і, як на мене, сильно не погіршили. Він, в принципі, так само, як і працював, так і працює. Навіть плиточникам більше сподобався стара версія, як працює ручка, хоча фізично вони однакові. Можливо, якісь зміни є, внутрішні міліметри, можливо, ці міліметри десь вплинули на відчуття роботи. Можливо, вони звикли плиточники, що тут перфорований ролик, і він теоретично має створювати мікроудари, і теоретично має більш рівно різати. Але практично, як ми подивилися на різних плитках, вони практично однаково працюють. Тому це плиткоріз італійський, гарної якості, я впевнений. Він коштує значно дешевше, ніж флагмани типу Sigma і Ruby TX. Впевнений, що в них буде свої покупці, свої прихильники. Звісно, у нової версії є деякі покращення, як лапки з двох сторон, лапки вже гарної якості, але я про це окремо розповідаю. Хочу зупинитися на війні. Як ви знаєте, Російська Федерація напала, вторглась в Україну. Російські солдати вбивають наших мешканців, гвалтують, руйнують наші міста і села. Я прошу всіх, хто не тримає зброю, допомагати нашим хлопцям на передовій. Заробили гроші, частину віддали ним. Я прошу не українців не спілкуватися з росіянами, не брати їх на роботу, не слухати їхню музику, їхні пісні, їхніх композиторів. Я впевнений, що Україна переможе, тому впевнено рухаємося до перемоги і допомагаємо нашим хлопцям на передовій. Слава Україні! Так, перед вами монстри, перед вами Sigma нового покоління Next і Ruby TX Max. Те, що не взяв Монталіт, ні старий, ні новий, будемо пробувати різати Став 30. традиційним Максом і Sigma Next новою. Подивимося, чи вони впораються. Я рекомендую цю плитку взагалі різати електричним плиткорізом, але давайте спробуємо простим методом. Став 30, попробуємо з По 3 30. см. Так. 50 вони точно візьмуть міліметрів. З монтолітом нічого не попадає під руку, емаль не сколюється так. Скоріше за все, що справа навіть у самому ролику. Інший кут заточки ролика. Не потрібно. Так, аж чересчур. Так, я так розумію, що Sigma взяла, Ruby не взяв. Сейчас візьмемо. Візьмемо обов'язково. У Ruby стоїть 8-мм різець, у Sigma стоїть 16-мм різець. А кут заточки цікаво який. Так, хто ж? А воно ж, по-моєму, всі ми тут навіть іде основний кут, а на самому кінці десь пів міліметра ще інший кут. Тут теж чути, коли ріже, попадає під ролик, попадає сколи самої плитки. Ну, це не проблема плиткоріза, це все-таки проблема плитки. А там Ну, давайте ми поставимо Максом. Тобто, я- ролик. Якщо Макса, він його поріже. Я Ну, давай думаю, ставимо. що через те, що А там Макс? дуже великий Макс ломатель, Чемодан.
Максимум, да. Через те, що дуже великий ломатель, аж занадто, він не може таку маленьку місяця вода. полоску врізати. Тільки через ломатель. Поставили на Рубі X 22 мм ролик Extreme, який йде в комплекті. Подивимося, як він буде працювати. Бо хлопці казали, що 8 мм він просто врізається всередину плитки. Так. 22 мм ролик на ура впорався. Ось, будь ласка, 20 мм плитка сігмою. О, 20 мм. Це Відрізала. дуже гарний показник для такої тяжкої емальованої плитки. 20. Там рухається з тої сторони. Але я вибачаюся. Давайте поки там не вистачає плитки, а хочеться, щоб одну перевіряти. Ти навіть підрізки не робиш. Так цей ролик зовсім інший проти того. Ну це взагалі, міліметрово. скажімо так, дуже легко і просто, як традиційно Макс, він починає працювати. Що значить інший ролик? Так, ну давайте ще тоді менше. Давайте 1,5 см. А скільки оце? Трошки менше, 19. Так, є у нас плитка, щоб порізати 1,5? А у вас є. Ставте на 1,5 обидва. Я виставив на 1,5. Все, з Богом. Нагадую, це Sigma Next. Це нова Sigma, яка їздить на шарикоподшипниках. Ріжемо складну плитку, яку не впорався Монталіт. А Sigma впоралась. Ну, поки що впоралась. І Рубі впоралась. По 2 см. Але бачите, яке значення має підшипники. Підшипники, ролики. Ну, Тут в ручці треба міняти ручку, ставити, щоб був інший підшипник. А тут дуже просто. Ви поставили інший підшипник в секунду. Без всяких роликів. Взяла. Рубі традиційно показує клас. Рубі. Ти є? не доламує. Давайте з іншої сторони. А традиційно ми вже бачили, що у цього плиткоріза на маленьких чомусь вони не допрацювали розламувач. Я так розумію, спроба безполезна вже, так? Ну, зараз спробуємо на іншу сторону. Буде вужча полоска, мав би перерізати. 1,5, так? Да. Ну, давайте. Мав би перерізати 1,5, бо буде вужча полоска, буде легше просто зламати. Василь, ти що, сантиметр? Пробую. Та ти менше сантиметра, напевно. Ні, ні. Там менше. А, нормально. А, ні. Ні, Не бере. Сігма не бере. 2 см впоралася, а от менше навіть І прийшов на різних плитках, навіть Так, просто. ну, такі полоски для роботи дуже-дуже рідко Ну бувають. ми ж на максимумі. Так. О. Ні. Так, давайте, мені цікаво, я зараз принесу сюди ТФ-ку. Чи є щось для ТФ порізати? Одного Складна та сама плитка, керамограніт 11 мм, емаль.
Ми вже пробували ці плитку різати монталітами, сігмою. Тепер дійшла черга до Рубі TQ і до Батіпава. І що? Пошти стріла, але Судячи- передавлювати не треба. Судячи по звуку, то ріжеться вона хорошо. Ну давай відразу 3 см. Але емалі злітає з неї багато. Що це значить? Ну, 3 см. це або я сильно давлю, Так, Олександр, ти сильно дивив, бо трошки, дивись, якщо ти подивишся на різ, тут невеличка дуга. Чуть-чуть, але, скажімо так, не більше пів міліметра, але є. О, та гарно ти ріжеш. Відріз більше частинки, там 6 сантиметрів. Ні. Попробуй зразу. і проблема переламати 3 см. Піднімається, Піднімається. піднімається. А тут же ще ж. Ну, якщо легенько, то трошки. Ось зараз краще. Ось ця я ріжу. Станок потрібно відчути, коли буквально протягом години ріжуть на 3-5 станках різних, ну це трохи важко. Була сильна, я щось бачу, що. Є, але не сильно. Я так розумію, тут розламувач слабенький, да, Вася? Хе, до речі, розламувач слабіше, але рівність ідеальна. У Батіпава ідеально рівно вийшло. Але це тяжка емаль. Ви бачите, практично ідеально відрізала. Ну, ріже жодних питань, а от щоб відломати трошки заслабка. 20 мм. Не Направляю. 20, а давай ще раз 30. Давайте я беру. Пополам розріж. Я пробую 15. Та що ж таке? Все, все зрозуміло. У мене проблема зламати. Ви бачите, да? Тобто плиткорізи нижче трошки класом і відразу починаються проблеми. Проблема Якщо ми- зламати. Ну, якщо ми 2 сігмою- сантиметри змогли, а 1,5 на жаль. Якщо Сігма і Саша, TX так може? Рубі без питань, то Батіпав дуже багато браку. У Рубі є теж проблеми пов'язані, скажімо так, він краще, ніж Батіпав, але не, ну скажімо так, я б не різав цю плитку, правильно? Я не різав. Ну, цю Браку плитку, буде, не можна різати. ну, так, все вірно. Ну, розумієте, якщо під кожну плитку ще купляти кожен, ну, щоб був окремий плиткоріз, це, на жаль, теж неможливо. Але ціна ж тої Сігми і того Рубі TX
Ну, воно Ні, він раз варто. Один раз, так, і на всі плитки. Пополам. Зрозуміло. Зараз ми переходимо до слідуючого. Поки ми пили каву, Віталій тут показав майстер-клас на батіпаї і відрізав полосочку 1,5 см, що не могли навіть і більш імениті плиткорізи відрізати. Я сподіваюся, що це не тільки одиночна. Давай слідуючу таку саму. Як кажуть, руки мають значення. До плиткоріза треба звикнути. Емалі. Заважає емаль, як би там не було. Тихо, тихо всім. І що? вчиться студенти. Ну, Майстерність. майстерність. Майстерність, так. Молодець. Обращаю. Я радий, що у нас такі плиточники є, які дають, в общем, дивитися на них і переймати досвід. Перед вами дуже складний керамограніт. Він структурний, він нерівний. І виробники Sigma декларували, що вони тут поставили 2 пружини, які будуть піджимати ролик саме для такої плитки. Теоретично він має різати краще, ніж Sigma попереднього зразка. І зараз ми це перевіримо на практиці. Поставили керамограніт, він більше схожий навіть на граніт, дуже твердий. Камінь, да. Спробуємо його різати. Або не дорізав. Ні, не пішло. Давайте ще далі. Стоп. Я тут хоч щось хочу зазначити, який величезний недолік цієї Sigma. Дивіться. Тут не можна робити підрізку назад. Чому не можна? Можна. Але подивіться, що виникає, які проблеми. Можна, але ми з часом розріжемо лінійку повністю. Я за 3 роки не перерізав. Я розумію, в старій Сігмі ролик стоїть 5 приблизно міліметрів. І скільки б ви б не різали, ви не попитаєте. Тут ролик, якщо він повністю опущений, він лягає повністю. І ви з часом, якщо ви будете робити підрізку на початку, ви розріжете цю лінійку. Ну, як на мене, це незрозумілий недолік, який не має бути в інструменті такого класу. Давайте що, щось посунемо трошки. Щоб був трохи більший кусок, можливо. 20. Може, щоб плитка сама лежала, щоб не тримати. Не тримаю. Ну, треба дуже обережно. Ні, ну тут Ось навіть видно, ріжеш і лінії чіткої немає. Немає. Він повторює. Я зараз спробую прорізати другий раз, а воно як ріже, відчувається, що ролик пружинить. Пружинить, не пружинить, але це не допомогло. да. Я так розумію. Ні, ну Ні. все-таки з 3-ї спроби саме краще вийшло. Ну давайте тепер на традиційній Сігмі. Ну що ж, не можна так, щоб. Не Теж вийшло. великим куском. Давай великим куском. На На пополам, да, щоб вона сама лежала. Ні, не лежить такий кусочок буде лежати. Ну, це плитка не для ручного плиткорізу однозначно. Топля. Ні, ну так як порізав, ні, ось правда, не порізу переламалося. Ну, да. скажімо так, невеличкий висновок виходив. Оце пом'якшення, скажімо так, підпружинення, воно фізично нічого не дало.
Сігма, в принципі, стара точно так же впоралась. А зараз я принесу Максик. Спробуємо Максиком. Хвилиночку. Макс. Це плиткоріз Ruby Max. Це один з найкращих плиткорізів. Спробуємо, як він працює. Стіл у мене не такий устойчивий, як хотілося б. Як відрізав, так і переламав. Ні, ну справа в тому, що самий прямий різ він дав. Да. Макс дав самий прямий різ для такої складної плитки. Тому Сігмі є до чого ще, скажімо так, для мене Макс це найкращий. І він підтвердив свою позицію. Ролик. Ну, Скоріше за все, да. Інший кут заточки ролика. та я, бачите, по одному граніту він краще, по другому. Тобто восьмерка взагалі не працювала. Нема спеціального плиткорізу для всієї коробки. Ні, це вже... А ти там, коли не різав, ти з плитка. краю слабо притиснув. Ну, бачите, скажімо, навіть таку складну плитку вони можуть впоратися плиткорізи, але ж, звісно, вони коштують величезних грошей. Хотілося б, щоб, скажімо так, ці плиткорізи коштували такі гроші, щоб наші плиточники могли їх купити. Ми виконали різ різних плиток, різної структури, різної якості, різної твердості. І я впевнений, можу, скажімо так, якийсь висновок зробити. В моєму рейтингу плиткорізів як Ruby TX Max був найкращий, так він і залишився. Крім того, що він найкращий по якості різу, у нього ще довжина метр різу. У Сігми нової, у Менталіті довжина 90 см. Це гірше. По поводу оцієї каретки, вона ходить м'якче, плиточникам вона сподобалась. Але є деякі нюанси. Перше, невідомо, в зв'язку з тим, що вона дуже складною стала, там величезна кількість підшипників, там як мінімум 6 підшипників стоїть. Невідомо, як ті ролики будуть на тих підшипників поводити. Невідомо, чи буде вироботка в процесі роботи, бо тут же тільки 3 підшипника. Невідомо, чи удари, які звично працюють плиточники, як вони будуть впливати на ці механізми. Це мінуси. Крім того, кут розламувача і сам розламувач, хоч він став ширше, але чомусь вони, скажімо так, зробили те, що він не може ламати плитку, яка менше, ніж 1,5 см по порівнянні з Sigma Max. І взагалі, якщо порівнювати Sigma Max із Sigma Nex, вони, в принципі, показали одні й ті самі результати. Я не побачив, скажімо так, якихось покращень. Тільки є нюанси, які мені не подобаються. Нюанс не подобається, що лінійка, вона в зв'язку з тим, що коли ви опускаєте, ролик притискається до розлому. І в зв'язку з тим, що ви коли робите підрізку, перше, ви можете порушити і розрізати лінійку. Крім того, цю ручку вже не перевернути в сторону лінійку різу, як звикли багато плиточників, тому що вона також пошкодить цю лінійку. В Максі, в попередньому, як би ви не хотіли, цю лінійку неможливо пошкодити, бо він стоїть вище. Звісно, це залежить від регулювання. По регулюванню він розрахований на плитку висотою там, до 13 мм. Якщо плитка буде товстіша, ручка буде значно вища. В зв'язку з тим, що тут ручка не підлаштовується під висоту. І плиточникам буде незручно різати високу, товсту плитку. Знову зробимо висновок, що цей плиткоріз для плитки товщиною до 15 мм. Хочу зазначити, що і Batipав, і Ruby TQ, які приймали участь в батлі, також дуже добре себе зарекомендували.
Але вони особливі, для них треба навчання. Звісно, до кожного плиткоріза треба якийсь час, щоб звикнути до нього, щоб привикнути, щоб відпрацювати силу натискання. Тому я впевнений, що цей плиткоріз, хоч і в нього є деякі нюанси, він знайде свого покупця. Звісно, ціна дуже дорога. Ціни для європейських споживачів, для українських – це для самих професійних плиточників. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації по всім плиткорізам, які офіційно постачаються в Україну. Знайте, що Україна переможе. Слава Україні!